Якими веломаршрутами найчастіше користуються вінничани? Чи займають проїжджу частину? Чи одягають захисне спорядження? Кого більше на велосипедах – хлопців чи дівчат? Та наскільки зросла кількість велолюбителів у місті, вирішили дізнатися учасники громадської організації «Вінниця мобільна». Для цього влаштували перепис велосипедистів, обрали 7 локацій. На кожній протягом 2 годин волонтери рахували тих, хто їхав на велосипеді. Допомогти зголосилися 19 волонтерів. Втім, після ознайомчої зустрічі обрали 10. Серед них – Єгор Басюк. Його завдання – рахувати велосипедистів в районі лісопарку. На Космонавтів і на Хмельницькому шосе доволі живий трафік. Приблизно вже проїхало майже 100 велосипедистів за годину. Більшість проїжджає тут по Хмельницькому шосе, де трохи роздовбана велодоріжка. Це, напевно, буде знаком, що її треба буде робити. У нас чоловіків набагато більше проїжджає. За цей весь час, поки я стою, в нас проїхало тільки 8 жінок. На західному автовокзалі рахує Ольга Полонець. У неї, каже, за 2 години моніторингу назбиралося 500 велосипедистів. Тенденція, в принципі, в мене однакова, тому що у мене десь приблизно 16 велосипедистів за півгодини проїжджає. Шкода, що серед цих велосипедистів було тільки 2 жінки за 1,5 години моєї тут роботи. І, ну, в принципі, однаково користуються велодоріжкою і проїжджою частиною. Очільник громадської організації «Вінниця мобільна» Олександр Царевський розповідає, перепис проводять, аби покращити безпеку руху та більше дізнатися про користувачів веломашин. Велосипедистів теж рахує, його локація – Хмельницьке шосе та біля книжки. Всі кажуть, що кількість велосипедистів збільшилась, але невідомо, наскільки воно збільшилось, і невідомо, як ці потоки велосипедистів вони розподіляються по місту. Те, що зараз зрозуміло, тобто через парк потрібна велодоріжка, бо дуже багато людей їздить через парк, а велодоріжки там фактично немає. Про те, що їх рахують, велосипедисти не знають. Аби поспілкуватися з ними, зупиняємо. Велосипедом користуюсь вже років 5, незамінна річ. Я переважно їжджу по парку або в лісі, мені подобається, але там, де я їжджу, велодоріжки є. Велосипедист Валерій Фалатюк каже, його роверу ще немає і року, ним їздить на роботу. Коли виїжджаю за місто, обов'язково вдягаю окуляри, якийсь захист для голови, перчатки і одяг яскравого кольору, щоб не було чудово можливість ідентифікувати водія на дорозі. На ділянках з інтенсивним рухом підрахунок здійснюватимуть за допомогою камер відеонагляду. Час зйомки той же, розповідає керівник розвитку велоінфраструктури міста Андрій Сорокін. Додає, у Вінниці робляться вперше, у Києві та Івано-Франківську велосипедистів вже підрахували. Потім на виході ми будемо мати, скільки велосипедистів проїжджає на кожному перехресті, хто з них чоловік, хто жінка, який їхній характер руху, що стосується безпеки руху в шоломі, не в шоломі. І потім вже ці дані ми будемо збирати, аналізувати, і знову ж таки цей підрахунок буде проводитись 2 рази на рік. Сорокін додає, веломаршрути вінничан промоніторять не лише у будень, а й у вихідний. Обрали цю суботу. 6 червня волонтери теж працюватимуть 2 години вранці і 2 ввечері. Каже, у підсумку цифра хоч і буде приблизною, втім допоможе поліпшити безпеку руху та велоінфраструктуру у місті. Руслана Ткачук, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.